Ця жінка у червоному і катікає Масалу Вадушка Васильівна, керівник Мукачівського комунального підприємства «Чисте місто». Сільська голова села Ключарки разом із громадою прийшли до неї із питанням, чому з їхнього села вже третій тиждень не вивозять сміття. Проте слухати людей Дужка Васильівна, вочевидь, не схотіла. Поспілкуватися вдалося із заступниками міського голови. Від нас не забирають Ключарок сміття, а не Мукачів. Тому що воно скеровується на те, що той гром не дозволяє його утилізувати. У мене інша інформація. Яка? У мене та інформація, що не пам'ятаю, коли на минулому тижні чи коли були знайшли біологічні відходи. І зараз наше комунальне підприємство «Чисте місто» разом з АВИ виясняють, коли це було, який автомобіль вивіз. Я думаю, що до кінця дня… Який час має бути для вияснення? Вже три тижні не вивозять сміття. Чи достатньо три тижні на вияснення цих ситуацій? АВИ зараз тікав з Дужкою Васильовною ступеньками, двоє втікали від нас, від того, щоб нам пояснити. Сільська голова каже, також зверталася за поясненнями, чому з села не вивозять сміття, до керівника АВЕ – компанії, яка займається вивезенням твердих побутових відходів. Він нам показав лист від комунального підприємства «Чисте місто», в якому було написано, що все ж таки знайшли біологічні відходи і тому призупинено на деякий час утилізацію сміття села Ключарки. Керівника «Чистого міста» все ж таки змусили дати пояснення, проте, за словами сільської голови, відповідь не надто чітка. Дужка Васильна, скажіть мені, будь ласка, чого не вивозять сміття? У вас знайшли біологічні відходи у вашому сміттю. Як знайшли? Де знайшли? Мішок, там у мішку була і кішка, і всяка всячина. Ми його відклали, але потім ми його повернули тій машині, яка забрала. Та скажіть, ви зробили біологічні якісь досліди, чи ви просто відклали, потім відправили? Ну, щось тут трошки не те. Щось тут трошки не те. Ця проблема буде знята однозначно, просто питання часу, чи це треба, щоб селяни просто привезли перед ратушею, висипали сміття, кілька вантажівок, чи це треба буде от такий мітинг, як був, коли Мукачево відмовилося фінансувати ПТУ і потім все-таки заплатило. Чи якимось, чи вони самі зрозуміють, чи так не варто, що це тільки зворотній ефект дає і відштовхує людей. І показує іншим, що з Мукачевим, з міською владою, краще взагалі не мати справи. Коли ж сміття із села, вулиці якого починають нагадувати антисанітарію, почнуть вивозити, відповіді ніхто не дає. Жінка каже, їх усюди ігнорують та уникають. Розмовляючи зараз із заступниками, у мене лише було одне до мене питання таке, а чого ви не зробите в себе полігон? Ну, я якось відповіла, що ми можемо зробити полігон, але в процесі, якщо ми хочемо об'єднуватися і хочемо забудовувати десь там все ж таки квартали, об'єднуватися і розвивати інфраструктуру, то той полігон там буде просто не потрібен на тій землі. Безобразие сміттям таке, що терпіти невозможно. Мухи вже такі літають, що люди почнуть скоро їсти. Це давлення на людей або що це таке? Не хочуть, значить не приєднуються. Це насильство. Це насильство. Це не договорність якась з людьми, а це насильство. Що? Громада Ключарок вважає, що сміттєва проблема, ймовірно, може бути тиском на селян через небажання об'єднуватися з Мукачевом. Це причому дуже брутальний тиск. Сільська рада Ключарок буквально півтора тижні прийняла рішення на сесії про відмову входження в ОТГ до Мукачева. І тепер ми маємо те, що Мукачівське комунальне підприємство забороняє приймати сміття, хоча договори укладені з фірмою. Але сам полігон знаходиться на території не міста, а району. Більш того, туди звозять сміття не те, що з інших сіл Мукачівського району, а навіть із сусідніх районів кількох. І тільки Ключаркам заборонено. Це, ну, такі, Мукачівська міська рада просто уявила, що таким чином силою примусити створити добровільне об'єднання громад. Громада так вважає, що так, це за те, що вони там дали відповідь, що не об'єднуються. Вони не дали чіткої відповіді на об'єднання, вони дали відповідь, що не готові ще поки. Триває процес обговорення, не потрібно робити з цього якийсь цирк або шоу. Якими будуть наступні кроки очільників села задля вирішення проблеми, поінформуємо вас обов'язково в наступних випусках новин.